як названі сила лева в тобі. У ніч на сьогодні в окупованому Криму пролунали вибухи у місті Джанкой, і йдеться про вибухи у районі військового аеродрому. За інформацією тамтешніх телеграм-каналів і місцевих мешканців, вибухи пролунали до оголошення повітряної тривоги, і, як ми можемо бачити на відео, після вибухів на військовому аеродромі зайнялася масштабна пожежа. Джанкой – це, до речі, діючий державний аеродром в тимчасово окупованому Криму. Там дислокується 39-й гелікоптерний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії 4-го командування ВПС та ППО. Йдеться про Південний військовий округ російський. Також там є 3 авіаційні ескадрильї на Мі-8, Мі-35М, Мі-28 і К-52. Окрім цього, у Джанкої дислокуються вертольоти прикордонної служби ФСБ Російської Федерації. Судячи із відео, ми бачимо потужні вибухи і потужні, зрештою, детонації, тому чекатимемо на підтвердження цієї інформації. Я маю на увазі якраз таки знищення гелікоптерів російських, але у російських блогерів уже знатно підгорає у їхніх телеграм-каналах. Зокрема, пишуть наступне. Около 4 часов утра враг нанес удары по Крыму в район военного аэродрома в городе Джанкой на севере полуострова. На некоторых видеокадрах, распространяемых в сеті, видны признаки вторичної детонації і пожар, що може якраз свідчити про те, що теоретично техніка або якісь боєприпаси все ж таки були уражені. Солдатська молва говорить о ракетному ударі «Атакамс». Обстоятельства виясняються. «Атакамс» чи не «Атакамс» насправді байдуже. Головне, що воно здетонувало і що у російських блогерів від цього дуже теж детонує. 1/5 точка. За розвитком цієї ситуації ми будемо спостерігати і надалі, тому що інформація важлива і ситуація теж не менш важлива, враховуючи, що Джанкой – це військовий аеродром, де росіяни дислокують свою армійську авіацію і прикордонні вертольоти їхньої ФСБ. Тим часом речник Державного департаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер заявив, що Сполучені Штати не можуть втягуватися у збройне протистояння із Росією, щоб відбивати її повітряні атаки у небі над Україною. Але при цьому каже, що Сполучені Штати продовжать докладати зусиль для посилення міжнародної підтримки ЗСУ необхідним озброєнням. За його словами, Сполучені Штати не перебувають у збройному конфлікті з Росією, і він зазначив при цьому, що присутність літаків Сполучених Штатів у небі над Україною для реагування на удари Росії – це означало би саме протистояння росіян і Сполучених Штатів. Міллер при цьому наголосив, що Сполучені Штати не збираються втягуватися у непрямий збройний конфлікт із Росією. І, за його словами, президент Сполучених Штатів дуже чітко дав зрозуміти цей момент. За його словами, конфлікт між Сполученими Штатами і Росією означав би загрозу початку Третьої світової війни. Тим не менше, за словами представника Держдепу, Сполучені Штати повністю віддані обороні України, підтримці, навіть, скажімо так, підтримці оборони України. Наголошує, що адміністрація Байдена довела свою відданість впродовж останніх понад 2 років повномасштабної війни, яку розв'язали росіяни. І каже, якщо ви хочете поставити запитання про те, що ми можемо зробити ще, воно буде адресоване Конгресу Сполучених Штатів. Він нагадав, що у Палаті представників перебуває законопроєкт із додатковим фінансуванням потреб національної безпеки Сполучених Штатів, який дозволив би надати для України більше озброєнь, у тому числі систем протиповітряної оборони. І каже, ми сподіваємося, що він буде прийнятий. Насправді ситуація там теж доволі таки складна, але ми про неї ще будемо окремо теж говорити.